Невідомі підпалили магазин чаю та кави «Купаж» на Армійській вулиці. За словами очевидців, перед займанням двоє чоловіків чимось облили мав. А коли почалася пожежа, зникли. Як зазначає ЗМІ, магазин належить депутату Одеської облради від партії «Довіряй ділам» Олександру Ахмерову, якому 16 грудня невідомі спалили машину. Зазначимо, Ахмеров також є виконувачем обов'язків першого заступника департаменту комунальної власності Одеської міськради та членом виконкому.